Турецька компанія MAPTC Engineering and Consultancy планує побудувати логістичний і транспортний вузол у розташованому під Києвом аеропорту Антонов. Цю інформацію повідомив Дмитро Кисиловський, заступник голови Комітету Верховної Ради з економічного розвитку. Проєкт буде реалізовано після відкриття повітряного простору України. У портфоліо MAPTC Engineering and Consultancy є численні успішні проекти, зокрема в аеропорту Сабіха Гекчин в Стамбулі, Ашхабаді, Туркменістан, Іраку, Афганістані та Азербайджані. Раніше було повідомлено, що керівництво MAPTC Engineering and Consultancy розпочало розробку концепції реконструкції аеропорту Антонов на основі індустріального парку Буча Текноу